В Миколаєві на двох локаціях вшанували пам'ять загиблих бійців. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Біля меморіалу «Струни пам'яті» відбувся захід зі вшанування пам'яті бійців, що загибли, захищаючи незалежність України. Анна Каленик приїхала з Вознесенська, аби вшанувати пам'ять свого сина Сергія Каленика. Чоловік служив у розвідці. Коли вітчизна була в небезпеці, він пішов захищати її, тому що він дуже любив свою рідну країну. Він її захищав з 2015 до декабря 2016 року. 23 грудня 2016 року він загинув. Він говорив, що хто може захистити нашу батьківщину, як не ми. Розвідники завжди попереду. І він ніколи не відступав перед ворогами. Він завжди в розвідці сміло йшов. Біля меморіалу «Струни пам'яті» зібралось близько 300 містян. Серед них військовослужбовці, ветерани антитерористичної операції, родичі загиблих. Захід розпочали хвилиною мовчання. Після поклали квіти до меморіалу. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві відбувся молебень за загиблими захисниками України. Службу провели священники собору Каспарівської ікони Божої Матері. Анастасія Щербініна була на роботі. Каже, з вікна побачила, що збираються на молебень, і вийшла. Для мене тоді Іловайськ став черговою, але дуже болячою краплею, яка показала, що безпрецедентну підлість тих, хто на нас напав з країни-агресора. І нескінченний біль за такі смерті наших захисників. Біля пам'ятника Небесній Сотні зібралось 15 миколаївців. Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять загиблих бійців в Іловайському котлі. Подія, котра зворушнула, я вважаю, не тільки країну, а й весь світ. Священнослужителі провели молебень за загиблими воїнами. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Присутні заспівали гімн України. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Поки це всі новини. Наступний випуск о 8:00. Я передаю слово студії «Нового дня».